Це листівка з фото Залужного, з його висловом, з його підписом, яку я вважаю, є велика честь мати в себе вдома. А ще, окрім ось таких листівок, тут є портрет Залужного, картини з крилатими висловами генерала та прапор України. Безцінними їх робить автограф головнокомандувача Збройних сил. Їх він особисто підписав під час зустрічі з кропивницькою волонтеркою Оленою Щербиною. Я звернулася, мені не відмовили. Ми знайомі вже давно, тому що війна нас познайомила, ще в 16-му далекому. Мені не відмовили, зустріч була така 10-хвилинна. Так як ми ж допомагаємо ЗСУ, нам не вистачає коштів, всі вже виснажилися, тому якось так для того, щоб змотивувати людей. Нині Олена збирає на безпілотник з приладом нічного бачення для українських захисників. Вони дороговартісні, тож волонтерка дуже сподівається на щедрі донати. Я їх вже купувала, на жаль, ціна постійно піднімається. Вона там на початку була десь біля 7 тисяч условно умовних одиниць, а потім останню я купувала за 9. На сьогодні вона вже коштує, на жаль, більше 10 тисяч умовних одиниць. Тому кошти нам необхідні. Якщо ми зможемо на одну, це буде класно. Якщо на дві, то це ще класніше. Лоти з автографами Залужного будуть виставлятися у кілька способів. Листівки та прапор вже розігруються на сторінці волонтерки. Портрет та ще один прапор можна буде придбати на благодійному аукціоні. З вірою перемогу з Кропивницького, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».